Покращене планування, гарний район та паркова зона. На ярмарку житла у центрі меблів та інтер'єру Марк представили новий житловий комплекс «Леопольд Таун». На вулиці Стрийській вже розпочали його зводити. Комплекс складатиметься із 19 секцій. 7- та 9-поверхові будинки матимуть скатний дах. Також мешканцям пропонують високоякісні сучасні матеріали та гарну інфраструктуру. Будуть дитячі майданчики, спортивний майданчик планується на території. Буде також озеленена територія, велика парковка на 400 паркомісць для жителів комплексу. Першу чергу будівництва здадуть вже в червні наступного року. Своїм клієнтам «Леопольд Таун» пропонує помірні ціни від 10 тисяч гривень за метр квадратний. А відвідувачі ярмарку житла мають змогу отримати додаткову знижку до 5%. Дізнатись про всі умови та подивитись планування можна і в центрі продажів «Леопольд Тауну» за адресою Стрийська, 195.